знімає. Ти підтягуй, відпускай, відпускай його, відпускай. Та він сильний, зараза, хоч і маленький. Давай, давай, давай. Та все. Да, нічого. Він хорошо зацепився. О, красота. За цим ми сьогодні сюди їхали. Де він там? Який здоровий. Диви. А як його їдять, слухай? Він вкусний, тільки кислявий. Вкусний, тільки кислявий. Ну, ми його хорошо прожаримо. Ой, красота яка. Ти руками будеш брати? Я попробую візьму, блін. Не спіши, не спіши. Дай йому воздуху хапанути. Опа-па, опа-па. Ну так, хорошо його хватай, хорошо хватай. Покажи. Чекай, тримай. Молодець. І та подивись сюди.